19.30. Частими дня на телеканалі «Нова Волинь». У студії для вас працює журналіст Олена Чернуха. Радо вітаю всіх, хто разом з нами цієї пори. Україна нині займає перше місце за зверненнями щодо невиконання судових рішень у Європейському суді з прав людини. Це данина моді, чи у такий спосіб українці показують, що розчаровані в українському судочинстві. Як відновити довіру українців до служителів Феміди? Про це говоримо сьогодні у темі дня разом з моїм гостем. Це адвокат та кандидат юридичних наук Ігор Белиця. Вітаю вас. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Основним завданням судової реформи називають саме підвищення довіри до суду. Але довіра до суду, на жаль, не зростає. Користуючись даними опитування центру Разумкова, у 2017 році суддям повністю довіряли лише 0,5% людей, а частково 6,5%. Хто у цьому винен? На вашу думку? На мою думку, дивіться, соціологи, коли проводять опитування для того, щоб встановити довіру всього суспільства до судової влади, вони не задають основне питання, хто з респондентів колись звертався до суду. Є в них таке правило, баба сказала, це введено навіть в науку соціології. Це ви піддаєте сумніви тепер усі соціологічні опитування? Ні. Це робиться для того, щоб встановити рівень довіри. Тобто, якщо співпрацюється з соціологами, я запитався, для чого це відображає стан довіри всього суспільства. По-іншому вони не можуть. Якщо вони запитаються до тих, зададуть питання, хто звертався до суду, тоді ці дані будуть інші. Дійсно, рівень довіри в нашому суспільстві до судової гілки влади, як і до всієї правоохоронної системи, він є досить низьким. Тому що, чому? Тому що наші люди бояться реалізовувати свої права. І вони не знають, як це реалізувати. Коли людина перший раз звертається, в неї не виходить щось, в неї опускаються руки, і далі вона перестає боротися за свої права. Тобто українці не мають права на справедливість? Мають. Вони не бажають його можуть реалізувати? Вони не бажають його реалізовувати. Чому? Тому що вони зупиняються зарано. Скажіть, будь ласка, як тоді правильно скористатися правом на справедливий захист і на право на законний і справедливий суд? Конституція України, стаття 59 і стаття 131 прим. 2 дає нам право на правничу допомогу. Стаття 131 прим. 2 нам говорить те, що в нас діє інститут адвокатури. Так, це є недержавний інститут, і за ці послуги потрібно платити. Які тут є гарантії в особи, коли вона звертається саме до адвоката? Існує ціла система органів адвокатського самоврядування, які можуть вплинути на адвоката, якщо буде порушені інтереси саме його клієнта. Це є все безкоштовне звернення. В кожному області України створені кваліфікаційно-дисциплінарні комісії, де в складі яких діє дисциплінарна палата з діючих адвокатів, яких є стаж роботи більше 5 років. Це є виборчий орган, і строк повноважень у них 5 років, тобто вони міняються. І там ми можна захистити. Коли особа звертається, шукає більш дешевий спосіб, і вона звертається до юристів, тоді її для того, щоб відновити порушене право юриста, не адвоката, людині потрібно звернутися знову ж таки самостійно до іншого юриста або самостійно до суду, що вона фактично не зможе зробити, якщо вона звертається до юриста, тому що вона хоче, щоб хтось захистив її права. На сьогоднішній день в перехідних положеннях Конституції України закріплена так звана адвокатська монополія, яка викликала резонанс серед юридичних фірм, в яких не працюють адвокати. Чому? Тому що на конституційному рівні, скажімо так, забирають їхній хліб. Чому я вважаю, що це є зроблено правильно, оскільки є 6 виключних випадків, зазначених в статті 132 прим. 2 Конституції України, які далі розшифровані в процесуальних кодексах, коли можна захищати свої права, може захищати не адвокати. І плюс кожного з нас ніхто не може забрати наше право, яке гарантоване нам і Європейською конвенцією з прав людини, і Конституцією України, і іншими нормативно-правовими актами самостійно захищати свої права. Але знову ж таки, хочу застережити телеглядачів,
самостійно не завжди значить якісно. Да, ви можете зустріти багато адвокатів, які хочуть просто на вас нажитися. В кожній професії, в тому числі адвокатура, це не виключення. Це є ринок послуг. Ви повинні знайти того адвоката, знайти золоту середину, ціну і якість. Повертаючись до опитувань Центру Разумкова, що 0,5% довіра до суду. Можливо, такий малий показник довіри до суду – це не лише те, що люди не знають, як скористатися цим правом, а й те, що судова система не завжди чесна і справедлива. Взагалі, справедливість – це філософське поняття. Так? На сьогоднішній день я своїм, наприклад, студентам пояснюю одне. Суд – це арбітр. Так? Є дві сторони спору, він повинен прийняти рішення на основі тих доказів, які йому надані. Довіра до суду, на жаль, вона також залежить від роботи правоохоронних органів, якщо ми говоримо, наприклад, за кримінально-правові правопорушення. Да? Якщо це повинні спрацювати слідчі поліції, гарно зібрати доказову базу, потім спрацювати процесуальний керівник, який від прокуратури, який в наступному буде підтримувати державне обвинувачення. І тоді особа потерпіла, вона відчує право на захист, коли вони нададуть всі докази встановленим з дотримання всіх законодавчих вимог. А в будь-якому випадку, якщо це, наприклад, цивільно-правовий спір, так, є дві сторони. Одна з них в кінці буде вважати, що рішення по відношенню до неї є несправедливим. Ну, це... Добре, як тоді відновити довіру українців до суду? Щоб вони частіше зверталися і отримували, ну, як... Наприклад, в Національній школі суддів, зараз в Національній школі суддів України і в регіональних центрах введено таку навчальну дисципліну щодо комунікації суддів і засобів масової інформації. Суди на сьогоднішній день, вони є відкриті для ЗМІ. Також введено таку посаду в судах, як суддя-спікер. Тобто той суддя, який виступає перед журналістами і в самих резонансних справах. Для чого це було зроблено? Для того, щоб унеможливити, та, скажімо так, якісь певні ляпи. Кожен з нас людина, і суддя – це людина, але на суддю здійснюється дуже великий тиск на сьогоднішній день. З боку громадян, громадських організацій і навіть політичних партій, які хочуть, скажімо, не зовсім легально, але в межах дозволених законом, відстояти свою точку зору. Ну, судді тепер не обирають вже ні парламент, ні президент, ні політичні партії. Це вимога була перед тим. Це добре чи погано? Це виключається політичний вплив на суддів. Це світова практика в тому, що суддів повинні обирати самі судді або судді у відставці. Да, в нас на сьогоднішній день в системі органів, що забезпечують діяльність суду, діють такі дисциплінарні органи, як Вища рада правосуддя і Вища кваліфікаційна комісія суддів України. І в її складі діє Національна школа суддів, яка забезпечує спеціальну підготовку і підвищення кваліфікації, суддів, які вже працюють. Конкурс проводить Вища кваліфікаційна комісія суддів України. Тобто вони займаються розробкою тестів, забезпечують проведення цього конкурсу. Це є досить правильно. Чому? Тому що повертатися зовсім в минуле, в радянські часи, коли повернути виборні суддів, тобто громада вибирала суддів, ми можемо завжди повернутися назад. Але я вважаю, що це є крок назад. І довіра буде підвищуватися з кожним роком, коли в нас буде зміна поколінь. Кожних 5 років відбувається зміна нових поколінь. І коли кожен з громадян захоче все-таки до кінця відстояти своє право і не буде боятися його відстоювати. Якщо ми раз впадемо, другий раз впадемо, на третій раз ми все одно переможемо. І про це свідчить статистика справ, які виграють наші громадяни проти України. Але в мене тут виникає одне питання в цьому випадку. Чому ми з вами, як платники податків, повинні платити з державного бюджету за ті рішення, які були прийняті конкретними особами? Який варіант тоді пропонуєте? З наукової точки зору є зараз деякі науковці пропонують те, що відслідковувати ті рішення, і щоб спецфонду, який фінансується, судова влада з них платили. Тобто, скажімо так, умовно кажучи, да, в лапках, щоб самі судді платили за ті рішення, які вони приймають.
Незалежність суддів. На них, за вашими словами, чиниться неабиякий тиск. Але нині досить гостро стоїть питання щодо суддівської винагороди. Яка ваша думка з цього приводу? Виконуючи таку важливу роль, являючись представником окремої гілки влади, вони повинні мати відповідну заробітну плату. Ну, ніхто не буде працювати просто так. Да, співвідношення заробітних плат для звичайно, для лікарів, для мене, для викладача, і скажімо, якщо ми беремо те, що як юриста, да, я розумію, що це є кусається. Да, чому у мого дідуся пенсія там він получає 1200 пенсії? Ну, він як шахтар трошки більше получає, в нього 25 років підземного стажу. А суддя, коли виходить у відставку, він получає дуже великий. Але це данина того, їм повинна віддаватись дана, для того, щоб вони дійсно справедливо це вирішували. Вони повинні відчувати… А вони справедливо вирішують, на вашу думку? Я не вправі оцінювати рішення суду. Для цього в них є відповідні органи, куди кожен з нас може звернутися, для того, щоб оцінили справедливість рішення по конкретній справі. Для цього в нас існує такий колегіальний орган, як Вища рада правосуддя. Дисциплінарна відповідальність інстанції для суддів мають незабаром бути розширені. Потрібно це чи ні, на вашу думку? Потрібно. Коли в нас іде, відбувається конкретизація відповідальності, крім гарантій, Крім винагороди, суддя повинен знати, що за рішення, яке буде винесено ним з порушенням закону процесуально чи матеріально, він понесе відповідальність. Тобто, да, має бути і винагорода, і відчуття відповіді. Недоторканність суддям потрібна, на вашу думку, чи ні? Потрібна, але недоторканність вона має бути лише в той момент, коли суддя здійснює правосуддя. Тобто, да, в нас є закон України від 93-го року, який гарантує захист суддів, працівників правоохоронного органу під час виконання їхніх службових обов'язків. Але фактично реалізація його дуже низька. Як, на вашу думку, з якою швидкістю просувається судова реформа? Які зміни очікуються саме цього року? Перший результат судової правової реформи, який відбувся, це в нормативному регулюванні. Це були внесені зміни до Конституції України в розділі правосуддя. Далі було прийнято нову редакцію закону України про судоустрій та статус суддів. Далі були багато підзаконних нормативно-правових актів, нас це не цікавить. Такою новелою це було введення так званої адвокатської монополії. І останнім результатом в кінці 2017 року – це те, що запрацював новий Верховний суд. Цього року які зміни очікуються? Цього року радикальні зміни – це перше. Проводиться зараз, скажімо так, перевірка на профпригодність діючих суддів. Вони здають екзамени в Вищій кваліфікаційно ВККСУ. Хто приймає? Вища кваліфікаційна комісія суддів України. Далі було проведено конкурс на заміщення вакантних посад в судах, оскільки зараз дуже велика кількість вакансій судових. І зараз розпочинається вже новий етап. Це кандидати на посаду судді, вони будуть проходити спеціальну підготовку на базі Національної школи суддів і регіональних відділень, яких на сьогоднішній день є 5. До речі, саме ключовим питанням саме судової реформи є кадровий склад суддівського корпусу. Ви теж дотримуєтесь цієї думки, що кадри вирішують все? Повністю. Працюючи з суддями в Одеському регіональному відділенні Національної школи суддів, скажімо, я беру участь в викладанні такої дисципліни, як судова етика, що є і сферою моїх наукових інтересів. Відношення до, скажімо, такого їхнього внутрішнього корпоративного акту, вони не завжди розуміють, що це потрібно, але не всі. З кожним викладаю там вже 2 роки, з кожним разом все більше діючи. Тобто, коли оновлюється судові кадри, то і не тільки коли оновлюється, коли їм правильно піднести цю інформацію, коли їм роз'яснити цю інформацію, вкласти, скажімо, душу і серце, тоді вони розуміють, що це дійсно потрібне.
Оскільки є так звані бангалорські принципи, так? Світова нароблена практика. Але ж коли їх приймали, да, за кордоном, вони ж не враховують нашу ментальність українців. Да? У нас є кодекс суддівської етики, з яким обізнані наші судді. Є коментар до нього, розроблений діючими суддями, суддями у відставці, де розписано до кожної статті, крім коментування статті, є ще певні практичні випадки, які бралися з єдиного реєстру судових рішень. Як не повинен діяти суддя, як він повинен діяти, для того, щоб не порушити свій корпоративний кодекс суддівської етики. До речі, відбувалася перевірка суддів в Україні саме на фаховість і чистоту сумління. Вища кваліфікаційна комісія суддів України проводила саме таке оцінювання. Наскільки ця перевірка, на вашу думку, була ефективною? Ну, ефективно в тому, що да, суддів змусили піти і доказати те, що вони щось знають, так? Тобто вони відчули те, що на сьогоднішній день вони не є безнаказані, але це є законодавча процедура. Для того, щоб вони підтвердили на сьогодні, якщо ми хочемо щось змінити, це мають бути радикальні зміни. Да? І нікого не потрібно обходити стороною за того, що він особливо займає певну професію. Да? Тобто не порушити Європейську конвенцію з прав людини, не створювати для певних професій певні преференції, тобто не дискримінувати, да? Одну професію над іншими. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи під час судової реформи, яка в Україні триває, враховується побажання простих українців щодо доступності і відкритості правосуддя? Адже багато з них наполягають на тому, що судова влада повинна бути підзвітна суспільству. Чи погоджуєтесь ви з цим? Підзвітна суспільству? Колись таке було в нас в країні. Ну, тому що це робота з людьми і для людей. Так, да, це крок назад. Так, да, ми можемо повернути виборність суддів, коли громади будуть вибирати. У нас є наше право формувати виборчі органи і брати участь у виборі президента України. Ну, як показує. Чи враховується побажання українців? Враховується побажання, він є засобом електронного зв'язку поштою, вони туди насилаються. Да, кожне побажання не можна врахувати. Чому? Тому що враховуються ті, які є, скажімо, не найбільш нагальніші, які можна врахувати. Ну, деколи доходить до абсурду, що туди присилають. Наприклад? Зараз так я вам без підготовки, на жаль, не зможу. До речі, у судовій сфері мають створити єдину систему електронного судочинства, а судові процеси мають бути відкритими. Тобто це відкрита, дозволена відеозйомка, онлайн-трансляція. Чи готові, на вашу думку, судді до такої відкритості? До відкритості готові, я вам хочу сказати більше. Вони завжди принцип гласності і відкритості діє. Попри незалежно те, яке триває засідання? Дивіться, процесуальні кодекси за бажанням сторін або визначених законом випадком можуть робити закриті судові засідання. Тоді ця зйомка буде заборонена. Заборонена. Чому, наприклад, це коли буде розголошуватись банківська таємниця, державна таємниця або якісь особисті дані особи, яка є однією з сторін, яка цього не бажає. Так, на сьогоднішній день є такі, тобто такі винятки є. Винятки є, і їх не можна. От ці винятки є в всьому світі. Ну а як? В нас є закон, який є спеціальна законодавча процедура для того, щоб ознайомитися з матеріалами, які під грифом таємно, так? Це є досить складна процедура, так? А в суді розказати це і потім, скажімо так, про це дізнається все. Для чого тоді? Добре, повертаючись до початку нашої розмови, де ми говорили з вами про те, що рівень довіри до суду вкрай низький, і проблема в необізнаності людей про те, які вони мають право на захист. З цим питанням відкритості, доступності, чи не запізнилася судова влада на роки? Не запізнилася, я вам пояснюю ще раз, хочу повернутися. Принцип гласності давним-давно у нас закріплений на законодавчому рівні. Кожен з нас, беручи паспорт громадянина України, вправі зайти в суд. Його, тобто незнання закону не звільняє від відповідальності. Не звільняє. Зайти в суд, відвідати судове засідання, його ніхто не може звідти вигнати. Він повинен дотримуватися встановлених законом процедур. Також на сьогоднішній день за допомогою стаціонарної камери можна вести запис судового засідання. Є багато спеціалізованих сайтів, які здійснюють, один називається «Відкритий суд», який здійснюють запис.
Загалом, чи створюються комфортні умови саме для людей, які звертаються до суду? Створюються комфортні умови. Наприклад, ви назвали створення електронного суду, так? Це, скажімо, як для мого покоління, яке досить за цілий день 4 години використовує мобільний телефон і інші гаджети, мені набагато це легше. Це виключає і йде економія часу, і економія паперу. Чому? Тому що і економія власних коштів. Електронна пошта є на сьогоднішній день в кожного. Так? Ми можемо... Ну, практично. Так, це і безкоштовно, так? І ми можемо тоді звернутися, і цим самим іде фіксація, коли ти звертаєшся. До речі, ще з 2015 року, з 1 вересня, відкрито автоматичний розподіл справ для суспільства, як один з елементів боротьби з корупцією, і щоб мінімізувати людський вплив. На вашу, як працює ця система, чи є збої? Ваша оцінка. Особисто я ніколи не знав про збої. Моя, коли виключається людський фактор, тоді реалізація, скажімо, нашого права на справедливий суд зростає. Чому? Тому що це робить система. Є в неї відповідний алгоритм, про який я не знаю, випадкових чисел, коли на когось суддів це розподіляється. Я зрозуміла. Ще одна з новацій судової реформи – це створення громадської ради доброчесності. На вашу думку, участь громадськості у ній активна чи фіктивна? Ну, буквально от вчора я був в Києві на міжрегіональному форуму Вища кваліфікаційна комісія суддів. Кадри вирішують все. Там були два представники з громадської ради доброчесності. Як каже мій колега, пан професор Валентин Володимирович Долежан, який, до речі, працював і на той момент в Національному університеті імені Лесі Українки, який зараз називається Східноєвропейський університет, який створив там юридичний факультет. Поєднання таких слів, як добро і честь, і ведення – це є просто два філософських поняття. Да, працювали вчора члени… Вони не тотожні суддівській реформі. Як я би не сказав би, сама назва, вона є трошки неправильна. Це а його як точка. Треба було б назвати тоді? Треба підготуватися, так вам відразу не скажу, бо можу неправильно висловитись. Вони проробили великий масив роботи. Як вчора наводили приклади з того, що зараз по сьогоднішній день їм присилають дані на електронну пошту про кандидатів на посаду Верховного суду. Особисто з моєї точки сторони, перше, що такий, це такий орган, він ніде в світі його нема. Тому перед тим, як запустити роботу цього органу, потрібно було розробити методологію його роботи, методологію оцінювання. Наприклад, для того, щоб забезпечити спеціальну підготовку суддів, Національна школа суддів дуже довгий тривалий час займалася, співпрацювала з різними країнами, європейськими, США, Канадою, для того, щоб перейняти їхній досвід і перенести його в українські реалії. Це досить довго. У нас передбачили цей орган, створили цей орган, передбачили процедуру створення, створили його. А як працювати? Ну, як хочете, так працюйте. І за цього, от вчора один з членів, зараз не згадаю його прізвище, він сказав, от я написав дві позитивних відгука, і останні всі були негативні про кандидатів на посаду судді Верховного суду. Чи там, коли проводились інші перевірки, які здійснює Громадська рада доброчесності. І тоді була присутня одна із суддів, і вона каже, от ви винесли ту інформацію, яка не відповідає дійсності. Він каже, а мені це прийшло. Ну, прийшло, я перевірив, мої помічники перевірили, і все. А, скажімо, клеймо на ній вже залишилося. Час наш добігає кінця. На вашу думку, на сам кінець, до кого краще звертатися за захистом своїх прав у суді? За захистом своїх прав у суді я вважаю, що краще звертатися до адвокатів. Це є ринок послуг, який є досить великим. Кожен з нас може вибрати золоту середину, ціну і якість.
Чому до адвокатів? Тому що на них є вплив з їх же колег, старших колег, які працюють в органах адвокатського самоврядування. При тому це є подвійна система. Є регіональні органи і є відповідні загальнонаціональні органи адвокатського самоврядування, куди можна апелювати на рішення вже регіонального органу адвокатського самоврядування. Це є безкоштовно. Тоді вже відповідні, і в них є більше способів захисту. Коли ми звертаємося, пробуємо самостійно, потрібно бути впевнені 100%, що ви прочитали законодавство. Законодавство в нас є офіційне законодавство в відкритому доступі. Можна, скажімо, як раніше, через «Голос України» там, піднімати в бібліотеках і ці газети, дивитися. Можна через офіційний сайт Верховної Ради України, де ми знайдемо всі нормативно-праві акти, які регулюють те чи інше питання. Дуже часто українці скаржаться на затягування судового процесу. Є на це об'єктивні причини чи ні? На сам кінець нашої розмови. Як зробити цей процес справедливим і більш розгляд справ і швидким? Зараз, наскільки мені відомо, створюються так звані, щоб не помилитися, модульні справи. Тобто, де створюються такі справи, да, де малозначні будуть розглядатися, наприклад, певні в рамках цивільного судочинства, коли стандарти розгляду, щоб вона розглядалася максимум протягом 8 годин робочого дня. Тобто ти сьогодні прийшов в суд і ти сьогодні отримав рішення. Так, або мотивувальну частину судового рішення. Вже да, для того, можна, щоб будуть переглядати ті справи, які розглядають? Закон зворотньої сили немає. У випадках, якщо це не покращує становище особи. Зрозуміло. Дякую вам за те, що знайшли час і можливість завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадаю, у темі дня сьогодні ми говорили про реформування суддівської системи та як відновити довіру українців до суду. У студії для вас працювала журналіст Олена Чернуха. Гарного вам вечора. До зустрічі завтра у цій же порі.